Вітаю всіх на моєму каналі, з вами True Investor. І сьогодні вже 10-й урок технічного аналізу. І в цьому році буде тема такого уроку, що таке усереднення доларової вартості DCA. Коротко ми поговоримо про такі теми, що таке усереднення доларової вартості, навіщо використовувати усереднення доларової вартості, приклади усереднення доларової вартості, калькулятор усереднення доларової вартості і аргументи проти усереднення доларової вартості, а також підведемо підсумки 10-го уроку. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. А почнемо наш 10-й урок із вступу. Дивіться, активна торгівля може бути дуже стресовою і віднімати багато часу, і все ж таки давати погані результати, не так, як ви запланували собі. Однак є інші варіанти. Як багато інвесторів, ви можете шукати менш вимогливу і менш трудомістку інвестиційну стратегію, або просто-напросто більш пасивний інвестиційний стиль. Наприклад, на Binance є дуже багато варіантів, в тому числі це стейкінг, позичання ваших активів на Binance Saving і приєднання до майнінг пулу Binance. Більше всього ви можете знайти на самій сторінці Binance. Але якщо ви хочете почати в ринки інвестувати, але просто-напросто не знаєте, з чого почати, і більш конкретно, який би був оптимальний спосіб побудови довгострокової позиції, то у цьому році ми обговоримо інвестиційну стратегію, відому як DCA. Або усереднення доларової вартості, яка забезпечує простий спосіб знизити деякі ризики входу в позиції. Що ж таке усереднення доларової вартості? Усереднення доларової вартості – це інвестиційна стратегія, спрямована на зменшення впливу волатильності на покупку активів. І вона передбачена покупку рівних кількостей активу через рівні проміжутки часу. Передмова полягає в тому, що, увійшовши на ринок таким чином, інвестиції не можуть бути схильні до такої волатильності, а якщо вона була б одноразовою сумою, тобто разовим платежем. Покупка через регулярні проміжки часу може згладити середню ціну. У довгостроковій перспективі така стратегія знижує негативний вплив поганого входу на ваші інвестиції. І давайте подивимося, як працює DCA і чому ви можете використовувати цю стратегію. Навіщо ж використовувати усереднення доларової вартості? Основна перевага усереднення доларової вартості полягає в тому, що стратегія просто-напросто знижує ризик зробити ставку у невідповідній час. І коли справа доходить до торгівлі або інвестування, то час входу в ринок є одним із найскладніших завдань. І часто, якщо навіть напрямок торгової ідеї ваш правильний, то час може бути неправильним. І що робить просто-напросто всю угоду невірною. Усереднення доларової вартості допомагає знизити цей ризик. І якщо ви розділите свої інвестиції на більш дрібні частини, ви, ймовірно, отримаєте кращі результати, ніж якщо ви вкладали одну ту саму суму грошей в один великий шматок. Здійснити несвоєчасну покупку на подив легко, і це може призвести до далеко не ідеальних результатів. Більш того, ви можете усунути деякі упередження в процес прийняття рішень. Як тільки ви вирішите усереднити доларову вартість, то стратегія буде приймати рішення за вас. Зрозуміло, що усереднення доларової вартості не знижує ризик повністю. Ідея полягає тільки в тому, щоб згладити вхід на ринок та мінімізувати ризик невдалого вибору часу. Усереднення доларової вартості абсолютно не гарантує успішних інвестицій, які необхідно врахувати в інші фактори. Як вже я говорив раніше, час входу на ринок надзвичайно складно визначити, і навіть найбільш досвідчені трейдери мають труднощі з точним читанням даних на ринку. Маючи середню доларову вартість на момент входу в позицію, вона так само необхідно буде продумувати план виходу, тобто торгову стратегію виходу з позиції. Тепер, якщо ви визначили цілову ціну або ціновий діапазон, це може бути досить просто. Ви знову ділите свої інвестиції на рівні частини і починаєте продавати їх, як тільки ринок наближається до цілі. Таким чином ви можете зменшити ризик не вийти в позицію у потрібний час. Однак це все повністю залежить від вашої індивідуальної торгової системи. Деякі люди застосовують стратегію покупка і холд, мета якої ніколи не продавати, оскільки очікується, що придбані активи з часом будуть постійно зростати.
Як ми раніше переглядали, зараз ви тут побачите динаміка промислового індексу Joe Low за останнє сторіччя, там із 1900 року, і ви бачите, що цілий час вона просто-напросто з 1915 року йшла вверх. Хоча бувають короткострокові періоди спаду, індекс Джонса стає дедалі більше. І мета стратегії покупки і холду увійти на ринок і залишатися в позиції досить довго, щоб час просто-напросто не мав значення. Однак варто мати на увазі, що така стратегія зазвичай орієнтована на фондовий ринок і може не застосуватися до ринку криптовалют. І майте на увазі, що динаміка індекса Dow Jones пов'язана із реальною економікою, а інші класи активів будуть працювати по-іншому. Приведу приклади усередення доларової вартості. Давайте подивимося на цю стратегію на прикладі, припустимо, що в нас є фіксована сума у розмірі 10 тисяч доларів. І ми думаємо, що інвестувати у біткоін – це розумна ставка. Ми думаємо, що ціна швидше за все буде коливатися в поточній зоні і не буде сприятливе місце для накопичення створення позиції використання стратегії DCA. Ми могли б розділити 10 тисяч доларів на 100 частин по 100 доларів, і кожен день ми будемо купувати біткоін на 100 доларів, незалежно від ціни. Таким чином ми збираємося продовжити наш вхід на період приблизно у 3 місяці. Тепер давайте продемонструємо гнучкість усередення доларової вартості з іншим планом гри. Припустимо, біткоін тільки що війшов у ведмежий ринок, і ми не очікуємо продовження бичого тренду, як мінімум ще 2 роки. Але якщо дійсно бичачий тренд відбудеться, то нам необхідно до цього підготуватися заздалегідь. Як думаєте, чи слід нам використовувати ту саму стратегію? Напишіть в коментарі. Можливо, ні. Але цей інвестиційний портфель має набагато більший часовий горизонт, і ми повинні бути готові до того, що ці 10 тисяч доларів можуть бути виділені на цю стратегію ще на кілька років. І що ж нам робити? Ми могли б знову розділити інвестиції на 100 рівних частин по 100 доларів. Однак, якщо цей раз ми збираємось купувати біткоін на 100 доларів щотижня, у році приблизно 52 тижні, тому вся стратегія розрахована на трохи менше 2 років. І таким чином ми створюємо довгострокову позицію, поки триває спадний тренд. Ми не збираємося запізнитися на потяг, і коли почнеться висхідний тренд, ми також знизили деякі ризики і покупку в спадному тренді. Але майте на увазі, що ця стратегія може бути ризикованою в кінці кінців, тому що ми будемо купувати на несхідному тренді, і деякі інвестори може бути краще почекати, поки не буде підтвердження закінчення спадного тренду, і потім просто почати входити у позиції. А якщо вони дочекаються цього, то середня вартість або ціна доль, ймовірно, буде вища, але більшість ризиків негативного впливу зменшується відповідно. Калькулятор усередення доларової вартості. Ви можете знайти зручний калькулятор усередення доларової вартості для біткоїна на сайті, який буде в закріпленому коментарі. На цьому сайті ви можете вказати кількість, часовий горизонт, інтервали і отримання, і уявлення про те, які різні стратегії будуть працювати в плинному часі. Ви виявите, що у випадку з біткоін, то який в довгостроковій перспективі знаходиться у стійкому висхідному тренді, то стратегія відпрацьовується досить добре. А також може бути наоборот у несхідному тренді. І ми зараз перемістилися на сайт калькулятора. І, наприклад, у вас є 100 доларів, і ви можете ці 100 доларів інвестувати кожного місяця. І, наприклад, ви почали інвестувати ще 5 років тому. Інвестуєте кожного місяця, і ви бачите, що почавши інвестувати ще в 2018 році, у вас би було 100 доларів. Уже в 2019 році у вас було би вже 700 доларів, тому що ціна біткоїна тоді впала, і хоч ви інвестували 1200 доларів, то у вас було б 700, ви були б на 500 доларів би в мінусі.
Ви бачите, що в 2020 році ви б вже інвестували б 2400 і на вашому рахунку вже було б 3265 доларів. У 2021 році ми бачимо, що пікове значення було 28 тисяч доларів. Тобто ви вже інвестували 3 тисячі доларів, 3600. Ви інвестували 3600 і на вашому рахунку вже було б 28 тисяч доларів. Це на початку року, це було б в другому місяці, у лютому. І ви бачите, що в 10-му місяці, тобто в жовтні, у вас вже було б 31 тисяча доларів. Тобто ви інвестували тільки 3 тисячі. Тобто ви в 10 разів збільшили свій гаманець. Ну і зараз, якби на даний момент у вас залишились ті кошти, то у вас було б 22 тисячі доларів. Все одно, як не крути, ви б мали б більше коштів. І за 5 років ви інвестували, маємо 12 місяців, і ви інвестували 6 тисяч доларів, і на даний момент мали би 22 тисячі доларів. Тобто в плюсі ви були б на 14 тисяч доларів. Які ж є аргументи проти усереднення доларової вартості? Хоча усереднення доларової вартості може бути прибутковою стратегією, у неї є також свої скептики. Безсумнівно, що найкраще вона працює на ринку, коли відчувають великі коливання. Це має сенс, оскільки стратегія розроблена для пом'якшення впливу високої волатильності на позицію. Однак деякі скептики думають, що інвестори фактично втратять прибуток, і коли ринок буде працювати добре. Чому вони так думають? Тому що якщо ринок знаходиться у стійкому бичачому тренді, то можна припустити, що ті, хто інвестує раніше, отримують кращі результати. І таким чином усереднення доларової вартості може стримувати зростання при висхідному тренді. В цьому випадку одноразове інвестування може перевищити усереднення доларової вартості. Але навіть якщо в цьому випадку у більшості інвесторів немає великої частки, яку можна було б інвестувати за один раз, і однак вони можуть мати можливість інвестувати невеликі суми в довгостроковій перспективі, то усереднення доларової вартості все ще може бути відповідною стратегією в цьому випадку. Підведемо підсумки уроку. Усереднення доларової вартості – це виправдана стратегія входу у позицію при мінімальній впливі волатильності на інвестиції, і вона включає в себе поділ інвестицій на більш дрібній частині та регулярні покупки. Основна перевага використання цієї стратегії полягає в наступному, що визначити час входу на ринок складно, і ті, хто не хоче активно слідкувати за ринком, все одно можуть інвестувати таким способом. Однак, на думку деяких скептиків, усереднення доларової вартості може змусити деяких інвесторів втратити прибуток під час бичих ринків. І з урахуванням сказаного втрачена вигода – це не кінець світу. І усереднення доларової вартості, як і раніше, може бути зручною інвестиційною стратегією для багатьох трейдерів. Надіюсь, ви зрозуміли, як інвестувати і як усередняти позиції. І чи буде з цього толк? Скажу так, буде з цього толк, тому що ви можете дуже добре заробити. І, звичайно, якщо у вас є 100 доларів і ви можете кожного місяця в щось інвестувати, виберіть, наприклад, там, топ-10, топ-100 монет і кожного місяця по 10 доларів розкидуйте в кожні різні монети. І так на протязі року ці монети можуть просто-напросто стрельнути, і ваш, наприклад, може стрельнути 5 монет, а 5 піти в убиток. І ці 5 стрельнуть наскільки багато, що вони просто-напросто перекриють ваш мінус, і ви будете в дуже хорошому плюсі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Пишіть коментарі, ставте лайки та тисніть на колокольчик для того, щоб бути в курсі, коли вийдуть нові відео. Всім дякую і до зустрічі в наступному уроці.